Так, я, якщо вже довго, щоб не говорити, є, коли тут стояв старий апарат. Щоб демонтувати старий апарат, який в собі мав джерело іонізуючого випромінення. Щоб його демонтувати, це закупівля певні. Це не просто вийняти якесь це джерело, виключити апарат з розетки, розрізати його на шматки і здати на металолом. Насправді це була дуже рутинна справа. Це порядка десь 3 місяців нас зайняли процедури закупівельні, щоб тільки демонтувати старий апарат. Це якщо відповідає на питання складності. Так? От. Дальше. Кожне приміщення будувалося раніше під ті обладнання, яке було 80-х років і так далі. Нове обладнання потребує зміни повністю всіх технологій, вентиляційних, кабелів, електроживлення, товщини стін, стелі. Ну, тобто от, ми дійсно зустрілися з тим, що таке сучасне обладнання, ніби то все зараз гарно, але щоб це все остаткувати тут, прийшли достатньо рутинну роботу. Ну, і це включився мікрофон. Бо є, він зараз картинку показує на екрані, і пацієнт спілкується.